Громадянин Н представляється до нагороди за вагомі досягнення за збереження високої духовності в умовах ринкової економіки. Що це ви читаєте таке? А, уявіть собі, на цього товариша надійшли документи на нагороду. Так. І ми з вами маємо розглянути справу, проаналізувати, визначитись, чи ця шановна людина заслуговує на цю нагороду і нагородити. Ну, давайте зробимо вид, що ми вже розглянули його документи і прийняли рішення наградить товариша очередною медаллю. Рам-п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 ам
вами. Так, фотка, фотка, фотка на пам'ять. Окей. Да. Ну, це все добре, але я пропоную зайнятися цікавішою справою. Угу. І подумати, яку роль в житті людини відіграють ось ці всі нагороди? Тобто, говоря простими словами, ну от, получив ти медалі, грамоти, потеряв голову від успіхів. І що з того? Як що з того? А пошана, а повага, а подяка? Ну, подождите, какая награда? Ну вот ребенок только родился. Вот он только родился, а ему уже вручают медаль. Родившемуся в нашем городе. Он еще ничего не успел сделать, а он уже обладатель медали. Что это? Ну что, людина народилася и еще не встигла зробити нічого поганого. А за наших умов це велике досягнення. Заслуговує на медаль. Ну хорошо, ребенок растет, и вот он попадает на обложку большого журнала. Ну це теж нагорода, бо нагорода – це завжди публічність. Угу. Головне, щоб бачили оці медалі і так далі, і так далі, щоб всі знали про це. Уявіть собі, як матуся колись показувала своїм родичам і сусідам от цю обкладинку. Хорошо, ребенок росте, йде в школу. І що ми бачимо далі в його житті? Змінюються нагороди. От ця папочка, оця Аксамитова, оця там матуся, вона спеціально таку папочку там знайшла, щоб туди вкладати нагороди. Ось що ви бачите на столі? Ну, грамота, почетна грамота, похвальний лист, аттестат, наградний лист, почетна грамота, грамоти, грамоти, грамоти. Що це? Це стимул. Стимул. Подождите, ну стимул – это острая палка, которая колят осликов, чтобы они бежали быстрее. Ось и я про це. Ну вот растет наш мальчик, мужает. И вот он уже попадает на доску почета. Кстати, в школе у меня была одна фобия. А? Вы счастлива людина? Лише одна фобия. А яка це була фобія? Я боялся, что меня занесут в книгу почета школы. О. Да. Представляете, во-первых, это слово «занесут». А во-вторых, я представлял себя таким засохшим листиком клёна из гербария, который потерялся где-то между 17 и 18 страницей книги, там, где стоит печать библиотеки. И всю жизнь перед глазами теперь надо читать один и тот же текст. Один и тот же текст. Представляете, какой ужас? Як я вас розумію. Але повернемось до нашого хлопчика. Це росте, росте і нарешті виростає. Виростає до цієї такої потужної особистості. Ну и заканчивается время бумажных наград, и наступает эпоха металлов. Ну, в сенсі, що тепер він заслуговує на металеві нагороди. Ну так. Ну от смотрите, отличнику. Ага, а тут написано «за внесок». А тут написано «за развитие». А тут «за досягнення». А здесь «за строительство» и «почетному члену». О, да.
А я десь чув, що нагороди бувають нематеріальними. Ну, звісно, от об'явіть благодарність занесенням в грудну клітку. І потиснути руку. І похлопати по плечу. Но я лично предпочитаю в качестве награды, ну, что-то более материальное. Ну, например, там, будильник или отрезный костюм, революционные шаровары. Но лучше всего, конечно, это именное оружие. Ну, в том смысле, что одного раза в жизни и медалька стреляет. Ну, если ее переплавить на пулю. Ага. А чи знаете вы... Що є найголовнішим в нагороді? Вес? Ні. Рисунок? Ні. Драгоценні камні? Ні. А що ж тоді? А найголовнішим є ось ця коробочка. Тому що в ній храняться сакральні воспоминання? Ні. Тому що в ній зберігається посвідчення. Бо жодна нагорода без цього посвідчення не дійсна. Ой, по-моєму, ви щось усложняєте. Ну, от стоїть чоловік, да? Він увішав себе орденами, медалями, значками. І нікому навіть в голову не прийде, да, ні в голову не прийде спрашивать, є у нього удостоверення на ці медалі, или ні. От ходить себе чоловік, уважаємий, і все тут. А ще найкраще. Нагороди виглядають на таких аксамитових подушечках, які придують появі їхнього власника, виблискуючи так чарівно на сонці під звуки духового оркестру. Прекратіть, прекратіть, не треба вот так далеко уходить. Ведь чоловік не живе, щоб отримати награди, а отримати награди, щоб жити. Слухайте, а от з цього місця можна докладніше? Бо я не розумію, як от з цих нагород можна жити, ну, продати? Ні, звісно, можна і продати, але діло ж не в цьому. Діло в тому, що кожна медаль – це камішок в храмі, який чоловік воздвигає в знак височайшого уваження і любви к самому собі. Ага, ну я думаю, що такими теплими емоціями точно можна жити. Но я знаю более ценные награды, чем вот эти все бумажные, железные.
разноцветные побрякушки. А, и какие это нагороды? Можно поцікавитись? Ну, во-первых, это дружба. О, а любовь? И любовь. А спілкування? И общение. Но самый главный подарок – это жизнь, которую нам подарили. Ага, и прожить ее треба так, чтобы не было соромно тим порожнім оксамитовим подушечкам. Ее нужно просто прожить.